У цій операційній щороку проводять до 1000 хірургічних втручань. Дві зали працюють цілодобово і забезпечують допомогою всі відділення лікарні. Проте капітального ремонту в приміщенні не було останні 30 років. У березні його почали. На сьогоднішній день у всіх нових технологіях, всіх вимогах європейських, на сьогодні от проводиться такий ремонт. Будівельники вже виконали 90% робіт, замінили вікна, двері, внутрішні та зовнішні інженерні мережі, влаштували покрівлю, оновили фасад. Щоб повітря було максимально чистим, у підвалі змонтували потужну систему вентиляції зі спеціальною бактеріальною очисткою і клімат-контролем. Також поклали надміцну італійську підлогу, аналогів якої в Україні немає, запевняють підрядники. Також заплановано антибактеріальне покриття стель, тому що в операційних проводиться постійно кожних 4 години прибирання спеціальними розчинами. Також матові плитки в операційних передбачені для того, щоб лікарям не було відблисків. На високому рівні буде і стерилізація обладнання. Обладнання передається через передаточне вікно для стерилізації. Там стоїть стерилізатор. Лікарі стерилізують в тому приміщенні. Там стоять у нас мийки спеціальні, все стерилізується, промивається, передається знову через передаточне вікно на операційний стіл. Нині у відділення вже привезли частину сучасної медичної апаратури. Решту очікують найближчим часом. Ми отримали на велику суму коштів обладнання те, яке у нас роками в нас його не було. Да? Ну от я хочу поділитися тим, що ми зараз придбали ендоурологічне обладнання, і на сьогоднішній день вже 26 пацієнтів прооперовані. Це ті оперативні втручання, які обласна лікарня Кіровоградська ніколи не робила. Для обласної влади медицина завжди була пріоритетом. Надзвичайно важливим було, щоб в обласній лікарні була надсучасна операційна. Це для них дуже важливо. Ми вибрали локацію біля реанімації, для того, щоб це було зручно лікарям. Переконаний в тому, що вже на початку серпня місяця ця операційна, цей блок війде в єдину систему обласної лікарні, для того, щоб ми швидко і якісно надавали медичні послуги. Перших пацієнтів оновлена операційна прийме орієнтовно на початку серпня. Олена Сідорова, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.